Це авторська робота, яку я зробила понад 300 екземплярів таких. Вони поїхали в Канаду, і Америка, багато в Тернополі. Людмила Гургач-Радко згадує, першу сорочку бісером вишила у 1990 році. Давню бабусину шаль із велюру вона перетворила у накидку. Тут вишивка і гладдю, виходить, і бісером. Це в 90-му році я вже покраїла, і в 90-му році я почала її розшивати. Це були перші мої навики. А згодом власноруч пошила сорочку, оздобивши її бісером. Фартушок, в'язаний гачком, головні убори – теж її робота. Це генетично закладно, тому що спокон віків дівчина мала вміти вшити і вишити. Людмила Гургач-Радко створила понад 1000 робіт, самостійно освоївши різні техніки – бісероплетіння, в'язання гачком, вишивку хрестиком і гладдю. Були журнальчики «Піонері» і схемка на шиї, от низанки. У мене в родині так трошки бідновато жилось, і прикрас я не мала. Людмила працює лаборанткою, а у вільний час творить. Коли вишиваєш, розвиваєш свою творчу фантазію. Є момент, що одне робиш, вже ніби технічно робиш, а цей момент зовсім другий проєкт свої задумуєш. Жінка пам'ятає своє лемківське коріння, зберігає автентичний одяг, збирає фольклор і знає пісні, що її навчила бабуся, переселенка із села Завадка Риманівська. Тепер це Польща. Ці нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. А ще вона дослідила власне родинне дерево. Це має бути важливо для багатьох. Знати своє родинне дерево і розуміти, в чому наша сила, в чому наші родинні знання. Етнічний одяг майстриня створила і для своєї внучки Єви. Герасівки, кривульки, чільця, які виготовляє Людмила, носять у багатьох країнах світу. Чоловічу краватку з бісеру у неї замовляли навіть для одного з українських президентів. Та не лише українські прикраси виготовляє майстриня. Вона оздоблює бісером і власні костюми для східних танців, проводить майстер-класи.